Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я буду готувати на зиму кетчуп шашличний зі сливами. Для приготування мені знадобляться томати 3 кг, яблука 1 кг, слива 1 кг, цибулі 1 кг, чесник за смаком в мене десь 10 зубків. Ну, і щоб надати смаку такого шашличного, да, як я його назвала, я додам емеретинський шафран, це така грузинська спеція, коріандр та хмелі сунелі. В мене все в таких баночках з пачечок пересипано. Ну, десь по чайній ложці кожної з цих спецій. Солі на весь цей об'єм 2 столові ложки та 200 грам цукру, ну, тобто стакан цукру. І ще я буду додавати 2 столові ложки оцету. Всі фруктово-овочні складові цього рецепту треба нарізати, ну, якимось зручним способом, будь-яким, можна на м'ясорубці це перемолоти, але я буду нарізати і складаємо в каструлю, в якій будемо варити. Чесник поки що не даємо, будемо додавати його в кінці приготування. Овочі, фрукти нарізані, вже в каструлі стоять на плитці. Додаю 2 лаврових листка, я потім їх витягну, коли все це звариться. Солі 2 столові ложки. Цукру, склянка. Ось так я додаю. У мене тут склянка цукру. Якщо овочі не дуже такі соковиті, можна додати ще трошки, десь пів стакана води. Так, в мене так дуже багато тут овочів, фруктів. Залишаю, закриваю кришкою, залишаю на десь хвилин 40, щоб це все приготувалося. Овочі зварилися, майже кетчуп. Я подрібнила чесник. 40 хвилин пройшло. Ось так. Треба прибрати лаврове листя. Зараз ще другий знайду. Так, чесник додаю. Ще 5 хвилин з чесником, хай вона кипить трошки. Це якби я його позбавляю зайвої рідини, щоб він був густеньким, цей кетчуп. Ось, бачите, тут всі частини, тут і яблука, і слива, і все, і цибуля. Так, і зараз я додаю спеції. Я додам по одній чайній ложці хмелі-сунелі, коріандр, емеретинський шафран. Але можна взяти будь-які спеції, які називаються до шашлику, або якась суміш спецій грузинських, які завгодно. До речі, можна ще додати трошки, ну, в зв'язку з тим, що це кетчуп, додати кориці. Це теж можна зробити, мабуть, я теж додам ще кориці. Все. Хай кипить 5 хвилин і буду подрібнювати. Пройшло 5 хвилин. Ось другий лист є. Все готово для того, щоб подрібнити. Дуже так гарно пахне. Аромат не перевершений. Це завдяки цим спеціям. Так, подрібнюю. Хто подрібнював на м'ясорибці спочатку, то зрозуміло, що не потрібно блендером. Ось так виглядає кетчуп. Дуже смачний. Зараз саме час його спробувати на свій смак. Може додати цукру, солі або спецій.
доводжу до кипіння, потім розливаю в баночки, які в мене стерильні, або пляшечки. В мене є ось такі пляшечки від дитячого соку, з такого дитячого харчування, вони по 300 мл. Це дуже зручний такий об'єм, або баночки теж я, ну, в маленькі, ну, відповідно, баночки, кришечки, все це стерилізується. Я стерилізую кип'ятком. Ще, що я не додала? Я не додала оцету. Тому зараз, ось бачите, вже починає кип'яти. Я додаю 2 ложки оцету столові. В мене яблучний, він 6%, можна і більше додати. Можна додати і 3. Якщо у вас оцет звичайний 9%, то 2 ложки. Все. Зараз трошки буде кип'яти і буду розливати. Кетчуп готовий. Ось так він виглядає. Дуже густий вийшов. Ми вже його покуштували. Дуже-дуже смачний, такий пряний-пряний. Ну, все залежить від смаку кожного, зрозуміло. Але якщо додати багато спецій, які ви любите, то це буде дуже-дуже смачно і корисно. Не такий, як кетчуп в магазині. Тому дуже рекомендую, готуйте. Це дуже-дуже смачний кетчуп шашличний.